Це весело і прикольно. А вибачте, а ви реально хочете, щоб ми вас оцінили як співачку чи як дівчину, яка все вміє? Ну, не знаю. X-фактор, якщо є. О! Харизма з вас так і вистрибує, але питання полягає в тому... Ні, Ігор, ні в чому питання не полягає. Співає, вигадує, запалює. Я вам кажу так.